У Слов'янську дерево впало на автомобіль. На щастя, автівка була порожньою. Власник ВАЗ-21099 каже, що вражений тим, що сталося. Адже машина доволі нова – 2006 року випуску. Та дерево, окрім розбитих «Жигулів», наробило лиха ще й тролейбусникам. Обірвало дроти контактної мережі. І загалом перекрило рух по вулиці Бульварній. Найгірше те, що все відбувалося навпроти школи номер 10. І саме поряд із тим місцем, де діти масово переходять дорогу. Дерево також перекрило тротуар, яким завжди гуляє багато матусь із дітьми. На щастя, у цій надзвичайній ситуації постраждала лише машина. Чи візьметься відновляти пошкоджену автівку, власник ще не знає. А ось тролейбусне управління своє господарство відновляти розпочало за кілька годин після події. В обох випадках збитки сягнули кількох десятків тисяч гривень. Знести таке дерево зараз коштує від 800 до 1000. Отже, хто на цьому заощадив, так це ЖЕК. Як з'ясувалося, ця тополя не була внесена до цьогорічного переліку аварійних дерев ЖЕКу «Ліра». Тож сокири з пилою не очікувала. Щороку це підприємство позбавляється 30-40 аварійних дерев. Тополя, яка впала на автівку, не скидалася на таку, що незабаром впаде, тож і залишилася на місці. На жаль, подібних дерев у Слов'янську не одна сотня. Колись вони добре захищали наше місто від сильних вітрів, та зараз запас їхньої міцності зійшов на нівець. Про повну заміну пірамідальних тополь міська влада не хоче й розмовляти, адже на це потрібен не 1 мільйон гривень. Та де ж їх узяти? Та поки мерія шукає гроші, власникам автівок самим слід поберегтися небезпечного сусідства.